Віці називають їх мама Люба, мама Оля та Наталя. Готують різні страви для 80 людей двічі на день, розповідає Любов. Готуємо і борщ, і розсольник, і капусняк, і суп гороховий, суп квасоляний, суп гречаний, суп пшеничний, пшоняний, грибами, з фрикадельками. Коротше, ціле асортиві. І тюфтєлі, і котлети, і одбивні, і по-флотськи, і каші. Ну, трошки поганенько вони їдять кашки, ну, а що ти зробиш? Це далеко не весь перелік страв, говорять жінки. Населений пункт був окупований російськими військами. Доводилось виїжджати в іншу область, рятувати онуків, розповідає Ольга. Після повернення жінка одразу долучилась до приготування їжі для військових. Хоч якась допомога для хлопця, оце саме основне. Якась допомога. Трошки хочеться допомогти теж. Чи можемо, як кажуть. Я взагалі сама руська. Я сама з Волгоградської області. Ну, я проти Росії. Хлопцям з вами дуже повезло. Бо що домашні, що з любові. Що... Вчора наш комбат вернувся та казав, боже, які запахи, як я зіскучився. Цілу неділю його не було, він був на роботі на другій. То казав так, зійшов, як я соскучився за смаколиками. Готовністю та бажанням готувати для підрозділів жінки дуже допомогли, особливо на початку, коли Збройні Сили України тільки зайшли в населений пункт, говорить старшина Ігор. Дівчатки нас вручають, готовлять точно вкусно. А потім в ТВН-ки воєнні насипаємо і передаємо. Ну, розвозимо там по місцях, де хлопці дислокуються. Дуже їм подобається. Бувають такі моменти, що не вистачає. Ну, так вкусно, що... Хочуть ще добавки, ну буває, що не вистачає. І пірашки випікають, і м'ясне дуже вкусне готують. Борщі. Всі борщі люблять борщ. Наш борщ люблять більше всього. Дякуємо хлопцям, вони нас завжди хвалять. І ми стараємося. І ложимо їх в душу. Зараз буду плакати. Валентина Гурова, Суспільне новини.